синього неба край, сонечка коровай, море хвилі понесуть. Так, у вихідні на житломасиві «Південний» проходила благодійна виставка «Продаж» у межах мистецького марафону «Єднаємося заради перемоги КР». На площі біля виконкому райради лунали пісні, дітей розважали казкові герої, діяли фотозони та виїзна торгівля. Мета – благодійний збір коштів на дрони для ЗСУ. Маю надію, що зберемо ми гарну суму. І це допоможе, звичайно, в нашій перемозі, яка буде незабаром. Ми збираємо, переживаємо за наших солдатів. Ну, такі відчуття. Завжди потрібно збиратися, спілкуватися. Тим паче, що наразі усі сидять по домівках. Є надія на найскоріше закінчення війни. Мистецький марафон триває у Кривому Розі з 24 січня. Долучаються усі райони міста. Місто об'єдналося заради перемоги. Тут діячі культури, спорту, освіти, дуже смачні речі продають. От, до речі, я придбав пірожки. У нас яскраве місто, ми обов'язково переможемо. Ініціатори проведення мистецького марафону – Асоціація «Арт-культура» та Міське управління культури. Інгульчани, як завжди, молодці. Так масово, так цікаво, так різноманітно. Знаєте, відчувається така єдність людей, що дійсно ми всі сьогодні хочемо перемоги. І ради цієї перемоги ми готові робити все. Акція, і не тільки мистецька, тут і освітяни, тут і спортсмени, тут і громадські організації. Долучилися мешканці району, мешканці нашого міста. І я хочу сказати, що і дивимося на ті кошти, які надходять через QR-код. Люди донати свої віддають, і я думаю, що ми все ж таки назбираємо мільйон на дрони і купимо їх для наших Збройних сил України, для наших воїнів, які сьогодні дбають про те, щоб наші ранки були мирними. Освітні та мистецькі заклади району – найактивніші учасники акції. Тут приймають участь всі дитячі садочки, всі заклади культури, які саме на житловому масиві «Південний» знаходяться, всі школи, політехнічний коледж. Ще однією локацією марафону став Інгулець. До скриньки на дрони перемоги район поклав 187 тисяч гривень. Збір коштів триває. Благодійні заходи продовжаться до 24 лютого. Валерій Кожухар, Микита Шевченко. Цей день.